Суворі карантинні обмеження популяризували не тільки вакцинацію, а й діджиталізацію країни. Про дію говорять зараз усюди. Хтось не може завантажити зелений сертифікат, у когось система взагалі не бачить, вакцинувалася людина чи ні. В інших цифровий підпис не генерується. Люди похилого віку чекають, коли зможуть оформляти субсидії в додатку. Саму ж дію цього тижня вдруге підробили. Цього разу копію створив 17-річний юнак з Харкова. Однак, на відміну від попередника, його на стажування до Мінцифри вже не запросили. Чому? Серед іншого розкаже Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, гість подробиць тижня, і я вам за це дуже вдячний, пане Михайло. Що з цим хлопцем? Ви вирішили потік злочинців не працевлаштовувати? Ми ж попередили, то був такий єдиний випадок, коли ми це зробили. Зрозуміло. Тобто, якщо хтось хоче потрапити до Мінцифри на стажування, вже так, більше... Так, у нас є сайти, там є вакансії. Краще так. Порушувати закон не потрібно. Наскільки популяризувалася дія останнім часом, коли українцям дали копняка? І вони все ж таки пішли у пункти вакцинації. Так, ну, по-перше, за два тижні більше, ніж 7 мільйонів українців згенерували ковідні сертифікати. І на сьогодні в нас в дії вже 9,5 мільйонів українців, які завантажили, які користуються. Ще є деякі проблеми, але ми їх вирішуємо. Вони на сьогодні пов'язані з тим, що лікар із-за свого навантаження некоректно вніс дані. Але ми також намагаємося автоматизовано це виправити, тому що зараз йде таке велике навантаження на лікарів, і ми це завдяки IT-інструментам різним, там, скриптам певним, виправляємо цю ситуацію. І я думаю, що десь тиждень-два і вже буде дуже стабільно працювати і з точки зору якості даних, і з точки зору стабільності. Зараз дуже багато людей жаліються на те, що щеплення зроблені 4 місяці, 5 місяців тому, не потрапили якимось чином в базу. Це виправляється чи ні? Так, так. Ми знайшли, як це зробити автоматизовано, для того, щоб не тривожили лікарів, не писали, не телефонували люди, да, які там, у яких не відобразився сертифікат. Тому ми це робимо автоматизовано. Я там сподіваюся, що ще трохи часу і буде все працювати у всіх. На прикладі фальшивих ковід-сертифікатів ми бачимо, що навіть досконалу систему намагаються і деколи успішно обманюють. Чи співпрацюєте ви із правоохоронцями, так, які борються з фальсифікаторами, і що ви можете зробити? Як ви можете їм допомогти? Для нас дуже важлива це безпека. Ви там казали про те, що підроблювали дію. Ну, це не так. Робили якісь схожі по дизайну, ну, так, робили, про проекти. Неможливо дію підробити. Ми бачимо, що навіть в деяких європейських країнах є проблеми, генеруються сертифікати з якимись там відомими іменами. В Україні цього немає. І сьогодні в нас, ну, всі дані українців, вони в безпеці. І навіть там такі інструменти, як дієпідпис, людям старшого віку важко було, да, там, обличчям підписувати документи. Ми знаходимо безпечні шляхи, як зробити так, щоб сертифікат генерувався без дієпідпису. Ми це прибрали, оптимізували. Ну, дієпідпис вже сертифікується, так, і навіть без повороту голови. Так, без повороту сьогодні можна, можу сказати. Ми хочемо, щоб люди різного віку, там, незважаючи на цифрові навички, змогли це зробити в кілька кліків. До речі, про цифрові навички людей похилого віку. Ви розгортаєте офлайн центри підтримки у пунктах сертифікації, допомагати так, ми... людям реєструватись у дії. А чи є у вас ресурсу достатньо, чи це буде просто точково десь там по якихось районах? Ми запустили 5 подібних центрів в Києві. Це масові пункти вакцинації, це залізничний вокзал, це аеропорт. І ми побачили, що дуже багато людей, вони підходять за тиждень 5 тисяч людей. Вони питають, а як там тією послугою скористуватися? Питань навіть більше, ніж просто про ковід-сертифікати. І ми зрозуміли, що потрібно зараз розгорнути такі центри по всій країні. Тому що вакцинуються люди різного віку. І до кінця цього тижня це буде кілька десятків центрів в кожному регіоні нашої країни. Допомагають волонтери, допомагає місцева влада. От я щойно хотів сказати, скористуйтесь шансом, у вас є площадка, закличте волонтерів, тому що самі ви не справитесь. Так, волонтери, волонтери допомагають, і це можливість людям старшого віку навчитися, як користуватися такими технологіями і подальшому використовувати для отримання субсидій, для пенсій. Тому що це ті послуги, які ми будемо запускати наприкінці цього місяця. Давайте тепер наступного. І пенсії, і субсидії. Шмигаль обіцяє, що вже Мінцифри обіцяло, що за місяць запустити оформлення субсидій. Ви встигнете? Так, у нас все вже в тестуванні знаходиться. Це буде вся країна покрита, чи буде там кілька? Ні, це вже вся країна. І, до речі, на цьому тижні був прийнятий законопроект про зміну місця реєстрації. Ми спростили місце реєстрації. І тепер можна буде отримати пенсію, субсидію, після того, як закон 1 грудня вступить в силу, без прив'язки до місця проживання, до прописки, так званої. Коли це буде? Це вже з 1 грудня почне працювати. 1 грудня вже це все запрацює. Це зміна місця реєстрації, місце так, реєстрації, і субсидії. Отримання субсидій. І отримання онлайн-пенсії. І отримання онлайн-пенсії. Прем'єр Шмигаль заявляв, що з наступного року і українські ветерани зможуть скористатися необхідними сервісами дії. Про які сервіси йдеться і що означає наступного року терміни?
Так, ми будемо запускати і електронні документи для ветеранів, і послуги, які пов'язані, там різні послуги. Ми працюємо над послугами для людей різного віку, статусу, ролі. Ми хочемо взагалі, щоб 100% послуг до 2023 року були повністю в дії, на порталі, в додатку, люди могли отримувати в кілька кліків. І дуже важливо, що ми, коли ми працюємо над електронними сервісами, ми спрощуємо взагалі сам процес отримання послуг в ЦНАПах. Тобто люди, в яких немає інтернету, немає там смартфону, комп'ютера, вони зможуть прийти в центр надання адміністративних послуг і отримувати таку ж якісну послугу за кілька хвилин, як можна отримати онлайн. І, до речі, якщо подивитися на прописку зміни місця реєстрації, це сьогодні найпопулярніша послуга в нашій країні. Тепер не потрібно буде чекати місяць для того, щоб прописатися. Хлопцям і чоловікам не потрібно буде ходити в військкомат, де ти там тижні там втрачаєш часу. Так, ти зможеш це зробити або онлайн, або через СНАП. СНАП, але швидше. І ти за одну добу зможеш отримати послугу. І дуже коротко, коли все це завершиться виборами у смартфоні? Ну, найголовніше – це довіра людей до технологій. Коли 100% послуг будуть онлайн, коли люди будуть користуватися масштабно, ми бачимо, що сьогодні вже 9,5 мільйонів да, користуються додатком. Але дуже важливо, щоб люди не тільки користувалися, а й довіряли. Коли ми це побачимо, можна переходити вже і до виборів, там, і до референдумів. Але найголовніше – це довіра людей до технології. А поки ви хочете тестувати опитування? Ви так, ми хочемо запустити, ми вже попрацювали, і зараз також в тестуванні знаходиться. Звичайно, що ковідні сертифікати, вони трохи відкладають ці наші запуски. Ну, це зараз але на часі це фокус, там потрібно зробити все бездоганно, да, щоб люди в кілька кліків отримували послуги. Ми працюємо над опитуваннями. Це можливість, це завдання президента. Він хоче, і уряд хоче, і депутати отримувати в режимі реального часу думку людей щодо конкретних питань. І це можливість прямої електронної демократії, де можна задавати питання, і люди будуть відповідати. Приблизно коли чекати? Я думаю, що це буде в грудні. І до Нового року ми запустимо і вже отримаємо перші результати перших опитувань. Ну, якщо людей працює турборежим, то це, напевно, у вашому відомстві. Дякую. Дякую вам за цю розмову, як завжди, конструктивно і по справі. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України, відповідав на мої питання.